Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеця. Доброго дня. В Ужгороді завершили стерилізацію собак. Австрійська громадська організація «Чотири лапи» провела необхідні операції 300 тварин. За попередніми підрахунками, в третині всієї кількості безпритульних собак в місті. Закордонні гості навчили і закарпатських ветеринарів проводити такі медичні втручання. Долучилися до стерилізації і Ужгородська організація «Допоможе другу». Деталі у Мирослави Шимон. Продовж 3 тижнів австрійські ветеринари разом із місцевою організацією «Допоможе другу» виловлювали безпритульних собак в Ужгороді. Із 1000 тварин спільними зусиллями вдалося стерилізувати лише третину. Після операції тварини отримали спеціальні чіпи. Бірочки, вони візуально показують, що собака, во-первых, простерилізована, а во-вторых, вона вакцинована від бешенства. Це великий плюс. Тобто, навіть якщо в якийсь випадок собака случайно укусила чоловіка, то как бы бірочка показує, собака вакцинована. Стерилізація однієї собаки тривала близько півгодини. За день таких операцій проводили від 15 до 30. За процесом мали можливість стежити ужгородські ветеринари, аби знати, як варто проводити подібні втручання. Місцеві лікарі вражені спритністю закордонних колег, а також технікою, з якою вони працюють. Определенные были задействованы реанимобили, которые были оснащены операционными столами и всем необходимой техникой для проведения операции. Движения были настолько отшлифованы, что можно было любоваться этими операциями. Настолько они все это быстро делали. Минимальные разрезы, минимальная травматизация животных была. Вот, все достаточно быстро и очень красиво работали. Гроші на медикаменти та операції збирали австрійці. Місцева ж влада забезпечила організації «Чотири лапи» житло та харчування. Наразі в Ужгороді нагальною є необхідність створення притулку для тварин. Мерія виділила землю, але далі цього справа не пішла. Тим часом організація «Допоможе другу» намагається опікуватися безпритульними тваринами власними силами. Ми зробили свій частний приют, він небольшой, але це реально дуже складно, тому що дуже багато людей намагаються туди запихати своїх або чужих собак, а так як у нас там людей немного, і ми все це робимо своїми силами, своїми деньгами, то реально дуже складно. Австрійці власним прикладом показали, як можна вирішити проблему. У мешканців Ужгорода свій погляд на боротьбу із безпритульними тваринами. Одні на боці стерилізації, інші ж за притулки. Я проти стерилізації тварин. Весь цивілізований світ ухажує за цим. Є притулки. Я за те, щоб зробили і в Ужгороді таке, що можна віддати, щоб вони мали своє місце. Стерилізація – річ така, що кожен повинен вирішувати сам, щоб це не було погано для тварин. Люди йдуть собаки кучами, бояться собаки перестить, бо собаки голодають, їх розмножується. Так потрібно якийсь, щоб їх десь лі стерилізували, лі якийсь приют. Обов'язково потрібна стерилізація, обов'язково. Звичайно, тварин треба підгодовувати, бо вони, ну, щоб не голодували, бо шкода. А взагалі їх треба стерилізувати, щоб позбутися цієї проблеми. Спеціальний чіп у вусі собаки вказує – вона стерилізована. Організація «Допоможе другу» наразі намагається проводити оперативні втручання за власний кошт. Рейтингове місто Закарпаття серед інших регіонів знизив показник рівня злочинності, зокрема, кількість правопорушень, вчинених неповнолітніми. За 9 місяців року в області зафіксовано більше 47 тисяч заяв про злочини, 200 випадків порушення закону неповнолітніми. Про це повідомив начальник обласної міліції Василь Варцаба під час засідання колегії облдержадміністрації. Тож, обговорили, як виправити ситуацію. Сприяють розкриттю злочинів та їх попередження у вуличні відеокам. Що їх встановлено у містах і селах області. На думку правоохоронців, в громадських місцях необхідно встановити ще щонайменше 200 відеокамер. Керівник краю наголосив, важливо правильно організувати роботу дільничних інспекторів. Їх кабінети повинні знаходитися в приміщеннях сільських рад поруч з усіма важливими структурами. Відтак, за підсумками засідання, районним адміністраціям доручено розглянути таку можливість. А закарпатські освітяни та правоохоронці мають активізувати роз'яснювальну та профілактичну роботу серед учнів шкіл. Можливість відкриття нових українсько-румунських пунктів перетину кордону Біла Церква, Сігет і Яблунівка Ремець обговорили під час зустрічі голова Закарпатської облдержадміністрації Олександр Ледида та генеральний консул Румунії у Чернівцях Елеонора Молдован. Адже найдовша ділянка кордону у Закарпаття саме з Румунією – 203 кілометри. Під час зустрічі обговорили також співпрацю у економічній, освітній, культурній і туристичних сферах. Підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом сприятиме вирішенню питання
питань щодо відкриття пунктів пропуску, переконана пані консул. Також Елеонора Молдован запевнила, керівники місцевих громад та бізнесмени Румунії зацікавлені у налагодженні контактів із Закарпаттям. Ужгородське дитяче хірургічне відділення скорочують. Таким чином, лікарні хочуть виконати обласну норму, згідно з якою на 10 тисяч населення має бути 40 лікарняних ліжок. Відтак, дитяча хірургія позбудеться 10 стаціонарних місць. Медики бояться втратити роботу, а керівництво лікарні запевняє, нікого з персоналу звільняти не збираються і відділення закривати не будуть. Подробиці у Марії Рибченко. Перспектива скорочення 10 із 25 лікарняних ліжок в Ужгородській дитячій хірургії схвилювала лікарів. Медики у відкритому листі висловили занепокоєння, що внаслідок реорганізації відділення закриють. На сьогодні відділення дитячої хірургії нараховує 25 ліжок: 15 хірургічні, 5 урологічні, 5 травматологічні. Планове скорочення 10 ліжок – це фактично ліквідація відділення. Ужгород стане єдиним обласним центром в Україні, де не буде свого дитячого хірургічного відділення. Керівництво медустанови бідкається. Скорочення лікарняних ліжок вони змушені проводити. Сьогодні в Ужгороді на 10 тисяч населення припадає 56 лікарняних ліжок, за обласної норми 40 ліжок. Відтак у місті планують скоротити 170 стаціонарних ліжкомісць. Із них 30 ліжок позбудеться Ужгородська міська лікарня. Щоб скоротити ці 30 ліжок, туди входить і дитяча хірургія, і щелепно-лицева хірургія, і відділення переливання крові. У міському управлінні охорони здоров'я кажуть, що скорочення ліжок у дитячій хірургії не зашкодить відділенню, адже місця для пацієнтів ніколи не були заповнені. Статистикою за 12 рік наповнювальність ліжкоднів дитячої хірургії складала до 80%. А комісія, яка працювала на початку цього року, за січень місяць була наповнюваність всього 57%. На це завідувач відділення дитячої хірургії зауважує, лише минулого року тут госпіталізували 900 дітей. Із них близько 600 прооперували. Пацієнтів стане ще більше зі створенням територіальних медичних округів, коли відділення обслуговуватиме кілька районів Закарпаття. В Ужгороді тепер біля 26 тисяч дітей, Ужгородський район разом з Ужгородським районом 40 тисяч. Але якщо ми будемо обслуговувати при територіальному окрузі три підлеглі райони і місто Ужгород, то кількість дітей збільшиться до 53. Госпітальні округи будуть створюватися в подальшому в ході реформи уже з 2015 року. Тоді буде бюджет іти державний, обласний, і можливо, тоді буде розширюватися, і вони будуть враховувати потреби на три райони. Щоб зберегти дитячу хірургію, у лікарні вирішили об'єднати її з відділенням ЛОРА. Новостворений підрозділ матиме 30 лікарняних ліжок, 10 хірургічних, 5 урологічних та ще 15 дитячих і дорослих ліжок ЛОРА. Медичний персонал обіцяють не звільняти. Сестринський персонал і санітарочки будуть скорочені, але вони будуть переведені у друге відділення працевлаштовані. А по дитячій хірургії ми маємо лише в запасі 0,5 ставки, які ми повинні скоротити. Але ми постараємося знайти десь щілину, щоб люди не залишилися без роботи. Наразі вирішується проблема з розміщенням відділення дитячої хірургії. Протягом найближчого місяця його планують переселити зі старого гінекологічного корпусу, де розмістять обласний перинатальний центр. Дитячих хірургів облаштують у центральному корпусі міської лікарні, звідки щелепно-лицьова хірургія і торакальне відділення переїдуть в обласну лікарню. Понад 2000 тонн продовольчих товарів перевірила Державна інспекція з питань захисту прав споживачів за минулі 9 місяців. За результатами перевірки, за словами голови Держспоживінспекції Сергія Орєхова, понад третину продукції забракували і зняли з реалізації. Список несумлінних виробників нині оприлюднений на сайті інспекції. Крім того, всі вони отримали приписи. Сергій Орєхов запевняє, що інспекція відстежує, аби неякісні товари не лише зняли з продажу, а й утилізували.
Осінь – найбагатша пора року, зокрема, на культурні події. Після літнього відпочинку мають що показати і закарпатські образотворці. На зустріч Всеукраїнському дню художника, що відзначають 9 жовтня, відкрили свої двері одразу дві виставкові зали. В галереї «Ужгород» експоновані товари графіки та прикладного мистецтва, а в обласному музеї імені Йосипа Бокшая – живопис та скульптуру. До Всеукраїнського дня художника в Закарпатському обласному музеї імені Йосипа Бокшая відкрили традиційну виставку живопису та скульптури під загальною назвою «Осінь». Щоправда, цього разу змалювали золоту пору року лише декотрі митці. Більшість висловилась на довільну тему. Якось автор картини – заробітчани. Така уява прийшла до мене, коли мало сумував, якщо чесно. Бо там на картині можна побачити сум, що... Коли я її малював, в мене в голові було щось показати, як заробітчани, як я так уявляв їх, що заробітчани, вони, як вони йдуть на заробітки, і як вони там сумують. Сумують за своєю батьківщиною, за своїм домом, за всім. Розмаїття представлених полотен захопило народного художника Володимира Микиту. Я малюю ще 30-40 років тому, так коли йшлося діло про пейзажисту, то треба було дивитися на етикетки, і розібратися, хто автор, тому що вони так подобні вшитки були. Зараз так много появилося, наприклад, що до перерахувати неможливо. І дуже цікаво. Знаєте? Пройдеться по виставці і має задоволення, що повторені є. Автори вже один другого на другого не подобні, а це дуже мене радує. Масштаб цьогорічної колективної виставки, певно, рекордний. Усього 145 авторів, серед яких не тільки члени спілки художників, хоча чимало потенційних. Є абсолютно нові автори, нові роботи, і ми будемо думати над тим, що багатьом буде запропоновано стати членами спілки, тому що достойні роботи на високому професійному рівні. А ще, переконаний Борис Кузьма, серед учасників експозиції є і серйозні претенденти на одержання найвищої обласної нагороди в галузі образотворчого мистецтва. Цікаво, що цьогоріч при визначенні кандидатур на одержання премії Ерделі та Бокшая уперше враховуватимуть пропозиції громадськості. Виставка ж на честь свята художників у галереї «Ужгород» і музеї імені Йосипа Бокшая до 19 жовтня. Білборди, сітілайти, банери – далеко не весь перелік носіїв зовнішньої реклами, що заповнили вуличний простір. Хто контролює життя рекламного світу Закарпаття? Що каже закон і що думають з цього приводу люди? Зовнішня реклама стане головною темою дискусії ток-шоу «Про головне». Приєднуйтесь до прямого ефіру 3 жовтня відразу після вечірнього випуску новин о 19:20. Ужгород поринув казку. З 8 по 10 жовтня в обласному академічному театрі «Ляльок» триватиме 14-й міжнародний фестиваль «Інтерлялька». Цьогоріч у святі візьмуть участь лялькові театри з Болгарії, Польщі та Словаччини. Україну ж представлять колективи з Києва, Херсона, Кривого Рогу та Тернополя. Обіцяє глядачам вир емоцій і закарпатська трупа, яка зараз посилено готується до участі у мистецькому дійстві. Протягом 3 днів в Ужгороді фестивалитимуть ляльки. Для всіх шанувальників театрального мистецтва приготовано насичену програму, яка стартує 8 жовтня. Ще ніколи так не було. Відкриваємося вечір. Відкриття в 17:00. То театралізоване буде відкриття. Дуже цікаве, зі світлою музикою, з виступами. Тому то для ужгородців можуть подивитися, так сказати, всі бажаючі прийти на театральну площу. Перед тим в 16 годин буде виступати колектив з Польщі теж на площі. Це буде якби подарунок місту. Це всі бажаючі можуть подивитися виступ колектива з міста Жешув, Польща. За три фестивальні дні глядач зможе познайомитись із родзинками репертуарів низки театрів з 4 країн. Міжнародний формат, вважає директор обласного театру «Ляльок», ідеальний для Закарпаття. Це не секрет, що на Закарпатті проживає дуже багато різних національностей. І оці от колективи, наприклад, Словаччини, відгукнуться також в дитячих серцях словаків, з Польщі польські колективи. Тобто завжди є оцей момент міжнаціонального спілкування, і це дуже радує. Обіцяє порадувати глядача і місцевий колектив. П'єсу Олександра Гавруша «Цирк Івана Сили» готували ще минулоріч, однак тоді з об'єктивних причин фестиваль не відбувся.
Цього ж разу глядач, до слова, не тільки малий. Зможе сповна оцінити творчу роботу постановника і акторського складу. Зайнята вся акторська трупа, і мені це дуже радує, тому що помимо привичної для нас роботи, роботи з куклою, в спектаклі присутствує і живий план, тобто актори грають живьом, і плюс поють, і плюс танцюють, і плюс пластично двигаються, тобто якби можуть себе показати в повному актерському рості. Новинкою 14-ї інтерляльки є те, що вперше судіюватиме на конкурсі не тільки поважне журі з театрознавців та критиків, а й дитяче журі, до якого війдуть юні відвідувачі акторської студії при театрі та переможці всеукраїнських мовних і літературних конкурсів. Також, окрім власне постановок, у рамках фесту відбудуться костюмована хода Ужгородом і презентація незалежного театрального журналу «Коза». Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше у вечірньому підсумковому випуску о 19:00. Гарних новин, добрих справ. Побачимося.